Щоб не сиділи на хлібі і воді. Харчі для солдатів на сході України збирають волонтери у Львові. Згуртувались для цього понад 15 громадських організацій міста. Крупи, консерви, воду, сигарети і предмети гігієни. Волонтерам віддають львів'яни, які закуповуються у супермаркетах і на ринках. Минулого тижня усього за декілька днів так вдалося зібрати пакунків на цілий вагон, який безкоштовно надала залізниця. Наші волонтери стоять по львівських торгових центрах. Це мережі Сільпова, це Ашани, Метро. Долучилися декілька базарів. Це повинні бути продукти, які не портяться, які не в шкляній тарі, які можна передати. Доки можуть, їдуть машинами. Далі і броніками, і, ну, по-різному передаємо. Бували і закидували, і так далі. Тобто стараємося спакувати так, щоб воно доїхало. Стараємося брати, якщо тушонка, то залізна банка. І стараємося, щоб хлопців було все необхідне. До львівських активістів долучились також колеги із Золочева та Яворова. Від них теж прибувають вантажні буси. Нові люди зголошуються постійно. За наданий транспорт, речі чи продукти оплати не просить ніхто. Охочі допомогти можуть приходити також у штаб допомоги армії на вулиці Наливайка, 5, або долучатись через соцмережі.